Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова, а на початку коротко про головне. 10 автобусів у лізинг мають придбати для перевезення пасажирів у віддалені райони міста. За 2 місяці на одній з набережних Миколаєва з'явиться скульптура «Хлопчик з бичками». Про деякі нюанси її створення – далі у випуску. Про ці та інші події більш докладно. У селі Новоукраїнка Березноговацького району місцевий житель після вживання алкогольних напоїв почав стріляти по будинках односельців. Загиблих та поранених немає. Правоохоронці чоловіка затримали, автомат з глушником, 2 кулі та 55 гільз вилучили. Правоохоронці вирушили до будинку затриманого, аби провести там обшук. Під'їжджаючи до домоволодіння, вони побачили жінку, яка з пакетом намагалася втекти в бік лісосмуги. Наздогнавши жінку, правоохоронці побачили, що в пакеті жінки було 8 гранат та більше 300 патронів різного калібру. Наразі чоловік затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Відносно жінки вирішується питання. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство» та частини 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю та вибуховими речовинами». Тривають слідчі дії. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві вирішувалось питання стосовно купівлі у лізинг 10 автобусів для обслуговування віддалених районів міста. Найвигідніші умови запропонував Мінський автомобільний завод. Лізингодавця обирали за допомогою публічного відкритого конкурсу, говорить миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Всі представники банків мали можливість надати нам пропозиції, і ми обрали по результатам цього конкурсу компанію «Укрексім Лізінг». Після того, як в нас пройшли всі процедури з лізингодателем, ми звернулися до 4 офіційних представників компанії «МАЗ» в Україні, щоб вони надали свої цінові пропозиції щодо конкретного автобусу, його з технічними характеристиками, які ми обрали. Для обслуговування жителів міста було обрано автобус моделі МАЗ 206086 з двигуном Mercedes-Benz, автоматичною коробкою передач Edison та додатковими опціями. Інформаційна система внутрі салона, кришний вентилятор для водія, перегородка, яка відділяє водія від пасажирів, шторка для водія, щоб він міг перебувати нормально себе в кабіні, зовнішні динаміки, які будуть озвучувати зупинку і так далі для тих, хто знаходиться і вади зору. І GPS-трекер з автоматизованою системою підрахунку пасажирів в салоні автобуса. На засіданні Олександр Сінкевич назвав 2 компанії, які запропонували найвигідніші умови по виготовленню 10 автобусів для міста. Це компанії Мінського автомобільного заводу «Транссервіс» та товариства з обмеженою відповідальністю «Сучасні вантажівки «Автек». Ціна за послуги компанії майже однакова. Що стосується цін в Україні, то вони регулюються заводом. Є мінімальний рівень відпускних цін. І, судячи з невеликого розриву, ми так на його рівні. Тому ситуація, в якій 2 пропозиції майже ідентичні, легко пояснюється. Враховуючи те, що ціни наших пропозицій практично однакові, техніка одна і та ж. Вибір переможця постачальника тільки за вами. Жодна з представлених компаній не може знизити ціну нижче, чим вона є. Тому учасниками засідання було прийнято рішення, аби працівники «Укрексім Лізинг» обрали серед них ту компанію, з якою працюватимуть. У лізингодавця сьогодні є умови, на які вони повинні піти, для того, щоб нас забезпечити постачанням цього транспорту. Компанія «Укрексім Лізинг» постарається обрати максимально комфортну компанію, яка запропонує максимально комфортні спільні умови з послуг лізингу. 15 серпня проєкт рішення Миколаївської обласної ради про надання дозволу укласти договір лізингу. Приклад лізингового договору та додаткову інформацію щодо придбання 10 автобусів для міста буде розглянуто на транспортній та на бюджетній комісії. Вікторія Андрушків, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві на вулиці Спаска ремонтують душеприймальну систему. Співробітники експлуатаційно-лінійного управління автодоріг відновлюють старі колодязі та встановлюють сучасні решітки. Тут обойма з решіткою зроблені якби на замовлення. На замовлення наших велосипедистів, оскільки тут розрізи йдуть навскоси. А коли вони йдуть прямо і велосипедист їде, колесом потрапляє в цю нішу. У нього починаються проблеми. А з такою решіткою вони спокійно на велосипедах проїжджають її, і вона їм не заважає. Так виглядають нові спеціалізовані дощоприймачі на вулиці Спаській. На ремонт одного такого колодязя працівники експлуатаційно-лінійного управління автодоріг витрачають від 2 до 3 днів. Якщо колодязь, допустимо, бетонний, як на даний момент люди працюють, він бетонний, тільки... Якщо колодязь, наприклад, бетонний, ось зараз люди працюють, він бетонний, тільки зруйнувалась бетонна частина. Ми реставруємо, ставимо наш квадрат бетонний, а потім решітку. Є колодязі, які зроблені з цегли, простояли 30-40 років. Цегла руйнується, став непридатним. Ми його повністю розбираємо, робимо основу, дно і знов-таки ставимо наші квадрати бетонні і повністю відновлюємо. У найближчих планах працівників експлуатаційно-лінійного управління – відновити всі дощоприймальні колодязі на вулиці Спаській. Їх 34. Вже у понеділок працівники обіцяють завершити роботи на перетині вулиць Спаська та Фалеївська. Нагадаємо, подібні роботи у комунального підприємства планові. Минулого року відновлювали дощоприймальні системи на вулиці Велика Морська. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Гравці команд Федерація Ліга вуличного футболу допомогли у облаштуванні міського стадіону «Юність». Гравці Ліги вуличного футболу віком від 14 до 16 років на чолі з головою Ліги Олександром Степановим пофарбували тренажери, які встановлені при вході на стадіон та паркан, який розташований навколо тренувального майданчика, говорить директор стадіону «Юність» Валерій Шевченко. Їм предоставляється час. Їм дається час на спортивному майданчику та місце, де вони проводять свої турніри. У вільний час допомога полягає в тому, що вони виконують роботи, які ми пропонуємо як допомогу. Вчора буквально були покрашені тренажери та паркан. Працювало людей 7-8, десь так. Був голова федерації Олександр. Я дуже задоволений цією роботою. На цьому майданчику займаються жителі району. Увечері тут дуже багато людей. Вікторія Андрушків, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаєва привезли контейнери для сміття, які розташують у школах міста. Спеціалізовані ємкості для збору тетрапаку подарували Миколаєву за лідерство у програмі сортування сміття. Протягом року всі школи міста брали участь у ній. 60 контейнерів для збирання тетрапаку до Миколаєва привезли з Києва у подарунок за активну участь шкіл у програмі сортування сміття. Це спеціальні контейнери для фракції «Тетрапак», які будуть знаходитись в школах у їдальнях, для того, щоб якщо дитина випила сок або молоко чи ще щось, що знаходиться у такій упаковці «Тетрапак», вона зможе його гарно спресувати, і потім там є таке щільне місце, куди можна свої відходи сюди вже направити. Миколаїв – єдине місто в Україні, де сміття сортують у кожній школі. Роздільний збір відходів започаткували одночасно у всіх школах на конкурсній основі рік тому. В кожній школі є екопатрулі. Це діти, волонтери, дуже активні, які слідкують за цим процесом у школах. Також в них є змагальні різні такі умови, мотивація додаткова. Це саме наш екорейтинг «Школа року», де всі школи змагаються за перше місце у цьому конкурсі та також отримують гарні призи. Учень 53-ї школи Валерій Петров каже, сортувати сміття не важко, а навіть цікаво. Поставили ці, ну, баки от ці пластикові. Ну, розказали нам все. Поставили баки ось ці пластикові, розповіли нам все, ми дотримуємося цього. В першу чергу ми розуміємо, наскільки це важливо для навколишнього середовища, для чистоти міста, для екології. Особисто я, коли прийшов додому, відразу ж розповів батькам, наскільки це важливо. Ми купили ще один сміттєвий бак, теж окремо складаємо, окремо пластик, окремо папір. Сортування сміття в школах – це можливість заробляти кошти учнівським самоврядуванням.
Школа набрала, наприклад, паперу або пластику, вони телефонують в турмі, вторма приїжджає, забирає у них і дає, скажімо так, вони оформляють кількісну суму і потім перераховується на власний рахунок школи. Що купувати на виручені із збирання сміття кошти, вирішують самі учні або учнівське самоврядування школи. Баки для роздільного збору сміття планують встановити також в дитячих садочках та медичних закладах міста. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Триває робота над монументально-декоративною композицією «Хлопчик з бичками». До Миколаєва мають приїхати київські формувальники, які повезуть форми гіпсової скульптури до столиці. У «Хлопчика з бичками» скульптура, яка за 2 місяці стоятиме на одній з набережних Миколаєва, є прототип. Це Ярослав Макушин, син автора композиції Віктора Макушина. 2 місяці тому 12-річний хлопець став позувати для батька. Говорить, було важко. Взагалі не сильно, тому що... Загалом не дуже, тому що стояти довго треба було. Це єдина незручність. Хвилин 20-30, десь так. Тато загалом суворий. Я сідав, він дозволяв сідати. Міг хвилин 5 десь посидіти. Обертатися, ніс почесати – це не можна було. У такий спосіб скульптор Віктор Макушин дивився, аби майбутня фігура виглядала анатомічно правильною. По-перше, дуже зручно, що є своя натура, безкоштовна, яку можна повертати в усі боки, ставити в різні пози, дивитись, як анатомічно правильна фігура тощо, тобто коректувати. Сьогодні вже є остаточний варіант, як виглядатиме фігура хлопця з бичками. Він стоятиме, в руках тримає вудку, зв'язку з бичками, а в ногах – кіт. А 3 роки тому, коли ідея нової скульптурної форми тільки народилася, були варіанти. Бичок. Так, це окільний бичок в томаті. Окільні бички були. Бичок. Це один із фізок. Ось такий. А вон там у мальчика. О, вижу. Вот он. Сидячий мальчик. А из чего это сделано? Пластилин. Пластилин. Это эскиз сидящий. Там разные варианты. Из птицы делал он, из котом. Сорокрафила. С чайками. Коли Ярослав Макушин вперше позував для батька, його зріст складав 1 метр 60 сантиметрів. Бронзовий хлопчик на зріст буде таким самим. Ще 10 сантиметрів – основа скульптури. За 2 місяці Ярослав став вищим на 4 сантиметри. Скульптуру вирішили не збільшувати. Замість вудки хлопець, коли був моделлю, тримав палку. Зв'язка бичків – прищіпки. Все це спочатку зображається на папері. Береться альбом з карандашом і з ручкою. Треба взяти альбом з олівцем. Треба зробити ескізи графічні. Потім треба зліпити невеличкі форми з пластиліну, об'ємні варіанти. І після затвердження одного з варіантів вже робиться каркас з проволоки для глиняної моделі масштабом 1:1, щоб знати, як вона потім виглядатиме у бронзі. Наступний етап – формовка в гіпсі. Потім з неї робиться форма для лиття з бронзи. А потім вже, власне, відливають з бронзи. Довгий такий багатошаровий процес. Глиняна модель вже є. Чекають формувальників з Києва, які згодом привезуть готову бронзову скульптуру до Миколаєва. Для її встановлення розглядали 2 набережні міста. Зупинилися на 8-му причалі. Щоправда, поки не визначились, де саме на причалі стоятиме хлопчик з бичками. Презентацію обіцяють у жовтні. Марія Савицька, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами, до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.